У лондонській кав'ярні новий хіт – селфі на молочній пінці. Всі охочі можуть замовити каву із власним портретом. Напій став дуже популярним в соцмережах, а в кав'ярні тепер туристи шикуються в черги. Молочна пінка замість полотна. Лондонська кав'ярня підняла кавовий арт на новий рівень. Тут на каві відтворюють не просто візерунки або тваринок, а точне фото клієнта. Для напою навіть придумали назву – селфічіно. Портрети пише високотехнологічний кавовий принтер. Селфі відвідувачі можуть зробити одразу на місці. У спеціальній програмі вони вирізають його в коло під форму чашки, а потім надсилають кавоварові, а той уже налаштовує машину. Складно уявити, що пристрій може точно передати моє обличчя на пінці, тому дуже цікаво, як саме вона працює. Звичайно, різноманітної кольорової палітри я не очікувала, бо це ж пінка, але результат все одно вражає. Обличчя виглядає так само, як на картинці. Для виконання портрету з високою роздільною здатністю кавопринтеру потрібно приблизно 8 хвилин. Селфі можна замовити на капучино або гарячому шоколаді. Коштує такий незвичний напій 7,5 доларів. Коли ми вперше розповідаємо людям про селфічіно, вони кажуть, що вже чули про таке і бачили по телевізору, на Фейсбуці чи в Інстаграмі. І вони в захваті, це дуже унікально, адже люди прагнуть нового. Вони хочуть похизуватися перед своїми друзями, опублікувати фото в соцмережах. Ця кав'ярня єдина в Лондоні використовує технологію принту на каві, а її селфічіно і справді стало справжнім хітом у соцмережах. За 3 дні спеціально по нього прийшли понад 400 людей. Віталія Кушмирук, новини телеканал Інтер.